Вони живуть з нами пліч-опліч і завжди дивують. У Хнасті улюбленці дуже часто вміють таке, про що не могла і замислитись людина. Саме таку картину можна побачити, коли пролунав дзвоник на велику перерву. Коли ти дуже втомився за день, і тобі вже байдуже, де та як спати. Продовжуючи тему сну, саме так потрібно прокидатися. Коли ти ввімкнув режим маскування та шукаєш собі нову здобич. Ось що буває, коли намагаєшся повторити те, чого раніше ніколи не робив.